Війна – складний час, і зараз кожен українець потребує підтримки. Особливо це стосується тих, хто пережив окупацію. У таких випадках звичайні слова на кшталт «усе буде добре» не спрацюють, акцентують психологи. Тож, як грамотно підтримувати людину, яка побувала в окупації, і як допомогти їй відновитися? Запитаємо народних експертів. Моніторити зараз купа каналів, телеграм, де такі люди з інших міст теж знаходять собі там якісь коннекти. Спочатку, да, це спілкування лише про втрату домівки, про війну, але потім знаходяться якісь спільні теми, якісь прогулянки на каву, якась спільна робота, хтось комусь допомагає, знайти якісь контакти. Зараз люди дуже, дуже допомагають один одному, без грошей, без ніякої допомоги, чисто просто від душі душевної. Не розпрашувати, це як... Ви вспоминаєш ці, так скажем, моменти, які дуже сильно давлять на моральне стан душі. І багато краще не спрашувати, не цікавитися. Суспільство повинно відкритися один до одного. Ми одна родина, ми одна країна, то треба просто допомагати один одному. Не треба розділяти на північ та південь, захід та схід. Ми одні. Треба спілкуватись, треба говорити, треба. А їм хочеться виговоритися, їм треба обов'язково сказати, що у них там було. І ми тут порівнюємо, що у нас, що у них. Ну, треба просто говорити. Це стан кожного людини, душі, що він перенес. Якщо він смерть перенес, то який психолог може замінити життя? Ніякий. Тому це індивідуально для кожного. Це дуже тяжко. Підтримати, там, вислухати історію, щоб вони не падали духом. Якщо є можливість здати житло в оренду, здати його там безкоштовно чи за безцінь, щоб люди могли, які втратили і житло, і роботу, існувати нормально. Я навіть не представляю, як це. Це проти тебе така громада железа йде. І оттуда очі виглядають, які тебе от візьмуть і роздавлять. Це страшно. Легко давать советы. Есть песня такая, наша, советская. А выполнять еще что-то такое. Вот. Ну, в общем, кто не прошел через это все кривляние. Ой, да ну, знаете, руками машут. Это тяжело, это очень тяжело. Я молюсь за них. Ну, як пережити? Мені здається, що ці люди повинні самі собі себе врятувати. Яким чином? Вони повинні чимось зайнятися тут. Не сидіти в своїх думках, що це скоро закінчиться, чи це ніколи не закінчиться, а жити теперішнім часом. І шукати якісь ходи, де можна себе перелаштувати на нормальне життя. Те життя, яке їм подобається, яке було там. Щось робити, якийсь досуг, якийсь прибуток. Тоді, мені здається, вони можуть з цим справитися.